Ще у 2021 році Інгулецький суд розглядав справу про неналежний догляд матері за дитиною з інвалідністю. Швидка забрала до лікарні 15-річну дівчинку, вага якої не перевищувала і 8 кілограмів. Дитина з синдромом Дауна, хвора на ДЦП, жила з матір'ю та старшою сестрою в занедбаній квартирі в антисанітарних умовах. Вирок суду – 5 років обмеження волі. Ухвалено рішення відібрати у матері дівчину і влаштувати її до спеціалізованого закладу. Жінка мала зобов'язання сплачувати аліменти на дитину, а також повинно було створити сприятливі умови для догляду за донькою. В такому разі вона могла повернути дитину додому. Та жодних спроб виправити ситуацію криворожанка так і не зробила. Співробітники Криворізької південної окружної прокуратури подали скаргу до Дніпровського апеляційного суду, вважаючи попереднє покарання для жінки надто м'яким. Новий вирок – 4 роки за ґратами. Дніпровський апеляційний суд погодився з доводами прокурора про те, що за вчинення кримінальних правопорушень відносно дітей єдине справедливе покарання – це позбавлення волі. Наразі горе-матір позбавлена батьківських прав, дитина перебуває у дитячому будинку-інтернаті під наглядом фахівців. Надія Шевченко, Валерія Косигіна, «Цей день».